Безкоштовний вечірній показ фільмів на циганці організував випускник однієї із тернопільських шкіл разом із товаришем. Ініціатива має назву «Доступне кіно». У такий спосіб, кажуть хлопці, можна найкраще насолодитися і переглядом фільму, і краєвидами міста, зокрема, заходом сонця над Ставом. Ідея прийшла мені і моєму другу, коли ми сиділи і думали, чим зайнятися нам літом. І вирішили щось організувати для тернополян, щось якусь цікаву ідею. Мета в нас проект називається «Саме доступне кіно». Ми ніби транслюємо кожен день два фільми. Ми показуємо кінокомедії, кінокласики. Ну і люди до нас приходять. Ми так само маємо для них, надаємо їм послуги там для зручності пуфи і маємо також наш бар. Фільми показують щодня, завадити може лише негода. Перший сеанс розпочинається о 20:30, другий – о 22:00. На перегляди люди приходять цілими компаніями, тому Фі розповідає, пляж на циганці обрали не випадково, адже це місце є дуже популярним серед тернополян. В Інстаграм дуже багато друзів їх постили і вирішили так само завітати. Це дуже затишне місце і я думаю, що подивитись фільм в такій атмосфері – це досить така хороша ідея. Це дуже класно і, якщо чесно, то, наскільки я знаю, за кордоном щось типу такого вже давним-давно практикували, а в Тернополі це вперше. Екран хлопці придбали за власні кошти, іншу апаратуру орендують. Фільми різні. Тут є класика, є комедії, блокбастери. Дізнатися, що показуватимуть або ж запропонувати свій варіант, можна в Інстаграмі. Ми часто показуємо різні біографії. Наприклад, там вчора показували засновник про імперію Макдональдс, і які, ну, люди самі переважно нам пишуть, які б фільми вони хотіли бачити. Ми є в Інстаграмі bambook.cinema підписані. Люди переважно в нас пишуть нам в Інстаграмі в дайрект або телефонують. Показ фільмів на циганці, за словами організаторів, триватиме до середини вересня, якщо, звичайно, цьому сприятиме погода.